Креативний простір відкрився у Шепетівці. У цей громадський хаб можуть навідуватись усі, незалежно від віку чи статків. Перепусткою є лише прагнення до вдосконалення, чи то себе особисто, чи навіть цілого міста, кажуть ініціатори створення хабу. Глибоко переконана, що громадський хаб стане от саме тією точкою перетину наших мрій, бачень, прагнень, наших можливостей і дозволить активно розвиватися і рухатися вперед. У шепетівчан з'явилося місце, де вони можуть зустрітись, розвинути власний потенціал, обмінятись ідеями та досвідом і навіть розв'язати якусь суспільну проблему. Понад 20 громадських організацій області об'єднались довкола ідеї створення такого активного творчого простору і підписали меморандум про співпрацю. Молодь, яка об'єдналася навколо цього проекту, не дасть йому просто загаснути. Сподіваюся, що на цих зустрічах діти, які мої діти, саме ті, які знають, що вони роблять, приведуть тих, які ще, можливо, не зовсім впевнені в майбутньому, і покажуть, як правильно і куди треба рухати. Я би вважав, щоб кожна ідея, яка буде тут народжуватися в хабі, проходила через такий фільтр християнських цінностей. Це добра дорога, протоптана вже не одною сотнею поколінь. Проект реалізовує благодійний фонд зміцнення громад за фінансової підтримки Корпусу миру США. Близько сотні волонтерів потрудилися, аби створити комфортні умови для всіх охочих до змін. Вже у перший тиждень роботи у хабі взялись навчати юнаків та дівчат із півночі області будувати успішну кар'єру.